Вже традиційно всьому світі 3 грудня відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Реабілітаційний центр «Барвінок» відкрив свої двері для цієї події, щоб відзначити таланти і потенціал учасників з різними обмеженнями. Вже знаєте, стало такою традицією, що ви мене запрошуєте. Мені дуже приємно, що запросили. І не тому, що це ми будемо сьогодні згадувати раз в рік дітей, які мають якісь вади. Да? Мені дуже приємно, що ви... що є цей заклад, який може надавати ці послуги. Я дякую і низько кланяюсь кожним батькам і педагогам, що ви робите і підтримуєте цих дітей. Вони всі талановиті в якійсь своїй справі. Хто малює, хто пише, хто танцює, хто може, я вибачте, щось не назвала, але кожна дитина має свою мрію. І ми, дорослі, повинні допомогти втілити цю мрію. І я сподіваюся, що у кожної дитини все це вийде. Тому, користуючись нагодою, я хочу передати вітальні слова від міського голови. Сьогодні я тут привезла і цукерки, і гостинці дітям. Хай все вдається і всім нам перемоги. Працівники реп-центру влаштували незабутній конкурс талантів, що вразив серця усіх присутніх. Цей захід став не лише виставкою надзвичайних обдарувань, але й важливим кроком до розширення та визначення потенціалу кожної людини, незалежно від її можливостей. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні к чому не мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови. Напередодні на базі культурно-освітнього центру з нагоди цього знакового дня відбулась ще одна творча зустріч «Україна рідна, для мене ти єдина». Захід було організовано за сприяння відділу молоді та спорту, управління освіти молоді та спорту, спільно з комунальним закладом «Регіональний центр з фізичної культури спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт» та спеціальною олімпіадою України в Черкаській області. Вже, знаєте, стало традиційним, що кожного разу в кінці року ми збираємося разом для того, щоб підвести підсумки року, поділитися враженнями. Знаєте, цей рік, 2023, він був досить складний. Але водночас ми зробили дуже багато. Ми зробили дуже багато для того, щоб наближити перемогу нашої з вами рідної України. Ми працюємо задля нашої України. Кожен з вас протягом року був учасником різних заходів. Знаю, що ви брали участь і в чемпіонаті з настільного тенісу. Знаю, що ви брали участь і в змаганнях, в турнірах, і в шахах, і в шахі, відповідно. В футболі приймали участь. Досягнень було дійсно багато. Ми маємо чудового чемпіона Епіфанова Владислава на всесвітньому рівні. Його згадують, шанують у всьому світі. Протягом нашої творчої зустрічі, я думаю, що кожен з вас поділиться своїм враженням, як же пройшов цей рік саме для вас. Кожен в міру своїх можливостей робить все для єдиної нашої маленької України. Тож, бо від старшого покоління, від ваших дідусів, бабусів, які у нас смілі, держали кулаки, коли ми їхали на змагання в той чи інший турнір. Нещодавно приїхали з Житомирщини, да, Ніна Тетяна? Да. Також привезли, як кажуть, торбу нагород, які також говорять про те, що наші хлопці і дівчата вміють і знають, як прославити свою маленьку батьківщину і велику. Ви здобуваєте перемогу тут своїми знаннями і спортивними досягненнями.
На зустрічі присутні пригадали, як провели цей рік, в яких змаганнях брали участь, куди їздили відпочивати, які акції підтримували. Отримували подарунки та купу оплесків за свої досягнення. Регіональний центр з фізичної культури та спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт» у Смілі – це справжня родина зі своїми вихованцями і традиціями. День людей з обмеженими можливостями, творча зустріч та конкурс у Барвінку – це лише краплина в океані підтримки та визнання потреб цієї важливої спільноти. Нехай цей день не лише буде приводом для святкування, але й нагадуванням про необхідність створення більш інклюзивного світу для всіх.